Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаємо в ефірі Українське радіо Миколаїв. Ви слухаєте нас на хвилях 92 FM, місті Первомайську, 105.9. Також ви можете переглянути запис програми на нашому офіційному сайті UA-Миколаїв за посиланням mk.suspilne.media. Сьогодні 14 липня, вівторок, на студійному годиннику 17.16 у студії Ганна Стадник за оператором пультом Віктор Кінаш. Ми розпочинаємо програму «Радіо День». Як завжди у цій порі працюємо наживо. Телефон студії 76-92-40, адміста 05-12. Тема сьогоднішньої розмови – ЦНАП, проблеми та перспективи. До редакції Українського радіо Миколаїв звернулася жителька міста Людмила Торопенко, яка просить порушити питання роботи ЦНАПів. Зокрема, Людмила розповідає, що намагалась протягом 3 тижнів записатись в онлайн-чергу, щоб отримати довідку форма 13, але це їй так і не вдалося. Тож сьогодні у програмі «Радіо День» ми з'ясуємо, як працює ЦНАП в умовах карантину, які послуги миколаївці можуть отримати, у який спосіб вони надаються. Гість студії – виконувач обов'язків директора департаменту надання адміністративних послуг Миколаївської міської ради Володимир Сухарніков. Вітаємо вас. Доброго дня. Давайте на початку я пропоную послухати все ж таки коментар Людмили Торопенко, а потім обговоримо ці проблемні питання. Добре, давайте. Записувалась я онлайн, старалась записатися, мабуть, 3 неділі. З 6:30 ранку в робочі дні, крім вихідних і святкових, я хотіла записатися. В мене так і не вийшло записатися. Після того, як не вийшло записатися в електронну чергу, я вирішила звернутися безпосередньо до них. Я підійшла. По-перше, стояли дівчата на прохідні, вони консультували. Дівчата, хочу на що зауважити, стояли без масок, доволі неприємним і голосом, і виразом обличчя, давали відповідь. Відповідь про те, що у нас тільки електронна черга. На що я сказала, що приходять і вагітні жінки, і дідусі, і бабусі приходять, як їм записатися, і скільки їм потрібно ходити. На що вони сказали, що вам щось не подобається, чи пишіть скаргу, так, чи старайтеся записатися. Так у мене і не вийшло поки що записатися. ЦНАП, зроблено все для людей. Раніше це було в ЖЕКу. Людина могла звернутися і отримати цю справку. На що ще давалися відповіді, такі як... Нас не вистачає працівників. Зараз карантин, ви не можете попасти. Як взагалі людям взяти цю форму? Я так розумію, що це монополісти. Я пропоную, якщо в них не вистачає штату, якщо в них не вистачає місця, чому не зробити доступ до реєстру тим же самим ОСББ? Чому не передати ці повноваження на другі якісь органи? У мене обурення, мої друзі сказали, що можна за 500 гривень знайти через OLX представника, який цю електронну очередь для тебе зробить. Так я хочу сказати, де ці якісні показники? І взагалі, чи можна якось по-другому це зробити? Тим більше, що стільки людей пишуть скарги, відгуки, ніхто не звертає уваги. Ніхто, що це зроблено було для людей, щоб покращити все, то де це покращення? На якому етапі взагалі слово «людина»? На якому етапі? Це була Людмила Тропенко, і це її власна думка про роботу безпосередньо центрів з надання адміністративних послуг у нас в місті. Скажіть, будь ласка, Володимир, не тільки Людмила Торопенко, а й чимало дописувачів у Фейсбуці скаржаться на те, що вони не можуть записатися до онлайн-черги. Які проблеми і чому так виникає? Ну, по-перше, найголовніша проблема зараз для нас усіх – це карантинні обмеження. Тому що коли ЦНАП працює в звичайному режимі, у нас є 3 варіанти запису до нашої черги. Тобто є черга попередній запис, коли особа звертається безпосередньо до департаменту, отримує талон запису на відповідний день та час, зручний для людини. Потім є так звана поточна черга, вона призначена для того, щоб якщо хтось з тих, хто записався, не прийшов, щоб не було вільного часу адміністратора, проходила та людина, яка безпосередньо бажає отримати і має таку можливість отримати в день звернення.
Тобто хтось не приходить і на її місце беруть людину з поточної черги. І третій варіант, він якраз був впроваджений саме завдяки карантину. Ми нарешті змогли технічно зробити онлайн-запис в чергу. Ми з вами знаємо, що на даний час є рекомендації головного санітарного лікаря України, який зазначає, що до ЦНАПів можливо потрапляти виключно за попереднім записом. Угу. Тому в цій частині ми обмежені і виконуємо виключно вимоги постанови Кабінету міністрів, які обмежує нас в доступі людей в запис попередній. Що стосується інформації про об'яви на УЛІКСі, то я як керівник на даний момент, який виконує обов'язки, я відслідковую такі записи. Нами було зроблено відповідні звернення до правоохоронних органів та Служби безпеки щодо захисту нашої інформаційної системи з боку якраз осіб, які намагаються блокувати роботу нашої електронної черги, яка не дає змоги громадянам нормально записатися до електронної черги. Що стосується, які заходи нами були вжиті, то три тижні тому кількість талонів, які видаються безпосередньо департаментом за найпопулярнішими послугами, такими як реєстрація місця проживання, надання довідок про реєстрацію місця проживання та витягів про реєстрацію місця проживання, була збільшена втричі. Угу. Однак, в зв'язку з тим, що є проблематика саме з боку осіб, які блокують роботи нашої черги, громадяни і досі є певні проблеми з цим. Тобто, це про те, що розповідає Людмила, так? Що от вона... Є об'яви, я ж кажу, правоохоронні органи зараз займаються цими питаннями для того, щоб не було спекуляцій, а наші громадяни могли отримати ці послуги. Я звертаюся до всіх, будь ласка, не звертайтеся до посередників, не давайте їм можливості торгувати цими талонами, спекулювати цими талонами. І тоді цих проблем не буде, тому що якщо ви не будете, не буде попиту, не буде і необхідності їм щось комусь давати. На даний час по кількості осіб, які ми приймаємо, по суті, ми вийшли на докарантинні показники, що стосується надання цих послуг. Проблематика також стосується інстанцій, які вимагають ці довідки. Департаментом було розроблено положення про реєстр територіальної громади, і ми зараз активно долучаємо до роботи в цьому реєстрі служби наші. Різні підприємства. Так, служби, різні підприємства, так. Угу. Для того, щоб не вимагали. Трапляються випадки, коли вони все одно намагаються вимагати. Ми про реєстр трошечки згодом поговоримо. Я хотіла ще запитати щодо коментаря Людмили. Чи насправді може бути таке, що людина звертається протягом 3 тижнів і не може записатись в онлайн-чергу? Я не можу вам сказати, наскільки вона може записатися, тому що я спілкувався зі своїми знайомими. Так, дійсно, є проблематика, я її також знаю. Однак я, як керівник, я намагаюся кожного ранку самостійно відслідковувати наявність таких місць. Угу. Так ось, в нас є така практика, що якщо людина не може самостійно записатися, адміністратори, які стоять на прийомі, вони допомагають особі, яка прийшла, з її смартфона, показує, як це зробити, і якщо є вільні місця, записує. І неодноразово, коли я приходив на роботу, і там ми якраз починаємо працювати з 8:30, я приходжу раніше там на 8:00, я бачу, що люди приходять, і у нас адміністратори навіть до початку прийому консультують і допомагають записатися. Я ж кажу, якщо ми зараз виб'ємо ту систему, яка є, змінимо, а саме посередників, уберемо з цієї ланки, то проблем в людей буде набагато менше. І підключення, я ж кажу, що тих інстанцій, проведення роз'яснювальної роботи з інстанціями, які вимагають довідку, яка не потрібна їм ні для чого, призведе до меншого попиту на цю послугу, і відповідно не буде необхідності до нас часто так звертатися за цими довідками. А скажіть, будь ласка, як часто оновлюється ця черга, і записатись наперед можна за скільки днів, наприклад? Зараз відкрита електронна черга, запис попередній на 2 тижні. Відкривається електронна черга в 6:30. У нас оновлення відбувається, ну, зміщається, тобто там сьогодні, завтра відкриється додатковий день, 28 липня цього року. Чому саме 2 тижні?
Тому що, якщо ми відкриваємо запис на довше, місяць, наприклад, так, ми експериментували, як можна зробити, талони люди беруть, однак потім не приходять безпосередньо на прийом. Тобто змінюються плани, можливо, так, людини, людина, що змінилася, і вона записалася так, в відповідний так, час і не може прийти, так? Так, так. Оскільки зараз оці карантинні обмеження діють, ми не можемо відкрити поточну чергу, яка б дала змогу людині прийти замість того, хто не прийшов. Тобто, да, коли особа змінюється в неї, в неї плани, вона там з сім'єю хотіла прийти, записала, взяла 5 талонів, вони поїхали на море, і в нас залишилося 5 невикористаних талонів. Тобто такі вільні віконці залишаються. Так, і для того, щоб цих вільних віконців було набагато менше, а ми могли якось прогнозувати кількість осіб, які до нас звернуться, і надати ці талони для того, щоб люди могли звернутися замість тих, хто поїхав, зараз ми трішки обмежені. Нами також житі зараз заходи через кол-центр. Проводиться обзвон людей за 2 дні до того, як вони будуть проходити. Ми питаємо, чому? Там є 3 варіанти відповіді. Так, я підтверджую свій візит, ні, не підтверджую, і там не відповів. Якщо особа не підтверджує свій візит, його талон в черзі скасовується. Автоматично, так? Ну, проводяться відповідні дії спеціалістами, і з'являються вільні місця. Минулого тижня ми проекспериментували і додали, по суті, на кожен день по 20 талонів. Тобто, по суті, по 20 людей не прийшли і з'явилися, вони з'являлися в нас десь о 2:30 дня, тому що там програмне відбувається оновлення, і ці талони з'являлися в онлайн, люди записувалися до нашої черги. Ми знаємо про проблематику, намагаємося її вирішити, однак, в правовому полі, на жаль, посередники, які, якщо є згода безпосередньо особи на отримання талону від посередника, як вона хоче заплатити її кошти, складу злочину в цьому нема, як кажуть нам правоохоронці. І в цій частині ми, на жаль, не можемо такими шляхами і контролювати вирішити. Цей процес також не виходить, так? Електронна черга жодним чином не прив'язана до співробітника. Наші співробітники жодним чином не впливають на роботу цієї черги. Вона є автоматична, програмне забезпечення і сервера знаходяться в Києві. Ми взагалі жодним чином не торкаємося до цієї черги. Особа самостійно записується, вказує своє прізвище, ім'я по батькові, вказує свій контактний номер телефону. Зараз що ми робимо для того, щоб унеможливити посередників, щоб приходили замість людей або хтось інший прийшов? Ми перевіряємо на вході, звіряємо номер талону, звіряємо прізвище, ім'я по батькові особи, яка записувалася з тією особою, яка прийшла на прийом, номер телефону. І тільки після цього особа отримує послугу. У разі, якщо посередник записує на своє прізвище, ми розмістили зараз об'яву на сайті, звертаємо увагу осіб, які будуть записуватися, повинні, якщо хтось по довіреності навіть представляє інтереси, він не є посередником. Наприклад, якщо родичі, онуки своїх бабусь чи дідусів записують. Дивіться, вони повинні записувати безпосередньо бабусю, на їхнє прізвище. Я ж і кажу, якщо це родичі, там не виникає таких проблем, тому що вони записують живу особу, вони не беруть талони наперед і не записують потім міфічних якихось людей. Так, вони ж, яким чином вони це роблять? Ми вже починаємо з'ясовувати. Вони записують лише на своє прізвище, як особа, яка буде їх представляти, а потім вже надають цю, ну, приходять і безпосередньо починають свої послуги людям казати, дивіться, в мене є талончик, давайте я сходжу з вами як представник. Для того, щоб такі моменти зменшити, і звичайні люди, і бабусі, і дідусі, і молоді люди змогли приходити безперешкодно до нас, вони ж записують себе, вони вирішують проблеми себе та своєї родини. Тобто вони знають, кого вони записують, що вони є. А посередники не знають, вони записують на себе, а потім вже домовляються, замість кого вони прийдуть. І от зараз ми будемо моніторити і перевіряти, що саме особа звернулася в інтересах якої, тобто записано повинно бути в електронному талоні, в інтересах кого буде надаватися послуга. А можливо, ще потрібно, немає там з якого питання звернулася? З якого питання, само собою, у нас є, у нас це черга поділена на напрямки. Ми зараз поділили реєстраційні дії безпосередньо, реєстрація, зняття з реєстрації місця проживання, і окрема черга у нас на довідки всіх форм, які ми видаємо. Ми зараз видаємо 3 види довідок. Це довідка про реєстрацію місця проживання, довідка про зняття з реєстрації місця проживання
і відомості про зареєстрованих осіб в житлі. Угу. Оце три види документів, які ми надаємо. Це є окрема черга, ми збільшили кількість місць в цій черзі. І зараз якраз от цим моментом, тому що оскільки запис був на два тижні, тобто то, що було вибрано, я знаю, що там є і талони, які вибрали посередники, зараз ми їх відсіємо, і таким чином збільшиться пропускна спроможність, і звичайні громадяни в обхід цих посередників зможуть записатися до нашої черги. Я сподіваюся, що вони не будуть звертатися до них. Ми робимо все можливе. Крім того, я ж кажу, в нас в Інгульській адміністрації встановлено інформаційний кіоск, який надає змогу громадянам, у яких немає смартфонів, немає комп'ютерів, записатися самостійно в холі в адміністрації. Угу. Такий же зараз інформаційний кіоск ми розміщаємо на Адміральській, в будівлі безпосередньо департаменту, що також дає змогу незахищеним верствам населення, які самостійно, тобто бабусі, дідусі, в яких немає смартфонів, немає онуків і вони не захищені, адміністратори допомагають їм записатися в цю онлайн-чергу. Вони можуть безпосередньо прийти і також звернутися. І навіть зараз в умовах карантину можна звернутися, прийти. Ми саме для незахищених верств населення, я звертаю увагу, саме для них ми допомагаємо. Що особа, яка незахищені має... верстви населення і пенсійного віку, так? Так, так, так. Ну, ті люди, які або не мають комп'ютера, або не вміють з ним працювати, або не мають смартфона. Тому що зараз в нас в більшості є смартфони, однак у людей похилого віку смартфонів або нема, або вони не розуміють, як з ним користуватися. І в разі, якщо в них є смартфон, вони можуть звернутися до адміністраторів, які зустрічають людей на вході, вони їм допоможуть записатися. Або в разі, якщо немає зараз там вільних місць, вони їм покажуть, як це можна зробити вдома. Вони роз'яснюють, дають пам'ятки, яким чином, що треба робити, що треба натискати. Там дуже проста черга, там пошагово. По-перше, ви обираєте підрозділ, в який ви можете звернутися. Зараз у нас працюють три підрозділи. Це департамент з надання адмінпослуг, який знаходиться на вулиці Адміральська, 20, Богоявлінський, 1, це в приміщенні адміністрації Інгульського району. І Богоявлінський 314, це адміністрація Корабельного району, і там також у нас відбувається прийом. Тобто найпопулярніші послуги – це реєстрація місця проживання, зняття з реєстрації місця проживання і довідки про реєстрацію, зняття з реєстрації відомості про зареєстрованих. Тобто три локації, де зараз у нас видаються зазначені документи і надаються. Це найпопулярніша послуга, тому я звертаю на неї, тому що було питання, я про неї і розповідаю. Зрозуміло. Давайте повернемося, поговоримо про реєстр територіальної громади міста Миколаєва. Скажіть, будь ласка, які підприємства, комунальні установи вже на даний час підключені до цього реєстру? І чи мають? Ну, ми говорили про те, що ці установи, вже які підключені до реєстру, не мають вимагати довідку про склад сім'ї, так? Так, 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 саме так. Ну, дивіться, на даний час, ну, якщо ми кажемо про найпопулярніші, то це Департамент праці та соціального захисту населення. Вони були перші пілотні, кого ми підключили. І якраз вони зараз підключені і не мають права вимагати відомості про зареєстрованих осіб. Що стосується довідок, додаток 13 про реєстрацію для одиноких матерів, нами було ініційовано спільна нарада з директором департаменту соцзахисту для того, щоб вони не направляли до нас людей, а самостійно відбирали від них заяви, і потім ми як органи виконкому самостійно вже обмінювалися запитами, надавали їм відповідну інформацію. Тобто, щоб не людина ходила по інстанціям, а ми як органи місцевого самоврядування і виконавчі органи між собою обмінювалися інформацією. Тобто це людина, зручніше набагато? Набагато. Людина приходить до департаменту соцзахисту, пише там заяву на отримання соцдопомоги, пише заяву на отримання довідки, потім нам цю заяву передають, ми її відпрацьовуємо, і вже без участі людини ця довідка потрапляє до матеріалів її справи. Зараз карантин, поки що вони її не вимагають, однак ми сподіваємося, що після закінчення карантинних обмежень в нас запрацює наповно така співпраця, і людині треба буде приходити виключно в одне місце, не треба буде приходити до департаменту і просити в нас якісь довідки. Що стосується комунальних підприємств, то на даний час у нас вже підключена Миколаїв водоканал, Миколаїв облтеплокомуненерго. Зараз
підключене у нас обленерго миколаївські мережі. Тобто там вже вони зараз і поділилися, от якраз ми їх підключили. Завтра в нас буде переговори з Миколаївгазом щодо підключення їх до реєстру. Цього так, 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 Миколаївська ТЕЦ. Потім ми підключили наші структурні підрозділи, такі як відділ обліку та розподілу житла. Підключаємо зараз, наразі будемо військові комісаріати, якщо буде необхідність, зараз вирішуємо, чи є така необхідність. Нотаріальні контори, державні всі підключені, суди міста Миколаєва в повному обсязі підключені до реєстру тергромади, тобто там немає необхідності надавати якісь довідки. І зараз вже підключено 83 приватних нотаріуси до реєстру тергромади, що в свою чергу дає можливість не направляти людей до департаменту для отримання відомості про зареєстрованих під час вчинення правочину, тобто якийсь там або договір дарування, або договір купівлі-продажу. Особам не треба звертатися до департаменту за отриманням цієї довідки. Я хочу сказати, що я поспілкувалася телефоном з фахівчиною зі зв'язків з громадськістю Миколаївської ТЕС Світланою Олексіною. І вона розповіла, за яким принципом відтепер працює Миколаївська ТЕС, яка також підключена до цього реєстру, і наскільки це зараз зручно. Миколаївську ТЕС було підключено до інформаційної системи реєстру територіальної громади міста Миколаєва у березні 2020 року. Саме використання можливостей реєстру покращує і пришвидшує роботу як співробітникам підприємства, так і споживачам. І дозволяє значно скоротити час обробки документації абонентів. Спеціалісти Миколаївської ТЕС у режимі онлайн мають можливість одержувати актуальну інформацію про місце проживання кожного споживача, що є необхідним для укладання договорів та іншої поточної роботи з споживачами. Саме можна назвати найбільшою перевагою користуванням реєстру є те, що абонентам не потрібно звертатися більше в центр надання адміністративних послуг, щоб отримати так звану довідку форми 3 про склад сім'ї. Ось Світлана Олексіна, вона фахівчиня із зв'язків з громадськістю Миколаївської ТЕЦ, говорить, що досить зручно користуватися цим реєстром і не потрібно миколаївців направляти за цією довідкою, брати про склад сім'ї. І давайте поговоримо про таке, що нещодавно Миколаїв долучився до реалізації пілотного проєкту «Є малятко». Розкажіть, будь ласка, про особливості цієї послуги і які взагалі послуги входять до цієї «Є малятко». Ну, дивіться, «Є малятко» дійсно зараз ми підходимо до впровадження цього пілотного проєкту. Це саме пілотний проєкт. Наразі є малятко надається вже в миколаївських відділах ДРАЦ. Особи можуть звертатися безпосередньо до них і отримувати цю послугу. Вона включає в себе державну реєстрацію народження та визначення походження дитини. Тобто дитина, коли народжується, відразу формується свідоцтво про народження і визначається її громадянство. То якщо вона є громадянином, по суті, довідка про визначення особи громадянином. Реєстрація місця проживання. В цій частині, поки ми співпрацюємо трошки в іншому порядку, тому що реєстрація місця проживання, для того, щоб ми співпрацювали, там є певні вимоги до програмних продуктів для обміну шифрованими файлами. Послуга взагалі надається нам 10 послуг, включає в себе. По суті, на даний час вже працює це реєстрація місця народження, отримання свідоцтва. Це присвоєння, в пологових будинках безпосередньо, так? Воно буде. В пологових будинках тільки обладнується зараз, тому що необхідно обладнання, спеціальне місце, яке буде обладнане комп'ютером, сканером, принтером. Відповідне. Це всіх миколаївських пологових будинках? Так, відповідно до розпорядження Миколаївського міського голови, залучені для участі в цьому пілотному проєкті пологові будинки міста Миколаєва. Три пологових будинка. Всі відділи реєстрації актів цивільного стану і безпосередньо департамент. Тобто зроблено що? Ми вирішили, що адміністраторами цих послуг і точок доступу буде пологові будинки, відділи ДРАЦ і департамент з надання адмінпослуг. Тобто мати, яка народила, має право, з батьки мають право звернутися до... Три варіанти вибрати, куди їм звернутися.
Поки впроваджується, ми зараз працюємо, співробітники відділів ДРАЦ виїжджають в пологовий будинок, відбирають відповідну заяву, відпрацьовують і наступного дня видають свідоцтво про народження, відбирають заяву про реєстрацію місця проживання, яку направляють нам, яку ми також відпрацьовуємо і потім направляємо довідку або поштою, або вони можуть звернутися, забрати або в нас, або в відділі реєстрації актів цивільного стану. Що стосується соцзахисту, то в цій частині зараз є налагодження взаємодії, тому що там є певні такі складні нюанси, моменти, які треба опрацьовувати. Також планується зараз отримання такої послуги, як призначення допомоги на дітей, які виховуються у багатодітних сім'ях. Це також буде співпраця з департаментом соцзахисту. Також нарахування цих декретних, коли після пологових, які нараховуються. Також для цього вони повинен бути відкритий рахунок в банку, так на так званий IBAN, він називається зараз, єдиний банківський рахунок. Вони подають, ці заяви воно вказується, і протягом 3 тижнів повинні нараховуватися ці кошти. Зараз в цій частині воно відпрацьовується. Крім того, батьки можуть обирати, яку саме з 10 цих послуг вони хочуть отримати. Тобто обов'язкова послуга – це отримання свідоцтва про народження, присвоєння єдиного номера в реєстрі, єдиному державному демографічному реєстрі. Це унікальний номер, який отримують наші люди зараз, коли отримують паспорт громадянина України у вигляді ID-картки або паспорт громадянина України для виїзду за кордон біометричний. І діти новонароджені. Зараз нові зразки бланків будуть свідоцтва про народження, і внизу будуть вказуватися їх ІНН і унікальний номер запису в єдиному державному демографічному реєстрі, так званий УЗР. І вже на ці послуги додаються реєстрація місця проживання новонародженої дитини, отримання соціальних виплат, потім визнання громадянства України дитиною, посвідчення багатодітної родини. Ну, на даний час вже працює послуга реєстрація народження дитини, реєстрація місця народження дитини, отримання унікального номеру запису в єдиному державному демографічному реєстрі і ІНН. Тобто, а останні в процесі? А все інше в процесі, воно відпрацьовується і буде, на даний час воно працює ще в відділах ДРАЦ. Ми зараз відтестуємо в пологових будинках, почнемо працювати і приймати в пологових будинках цих людей. І ми вже пройшли навчання адміністратори Центру надання адмінпослуг, два з них здали тести, однак в зв'язку з тим, що впроваджується дуже швидко ця послуга, наразі чекаємо, коли отримаємо доступ від Мінцифри до цього реєстру. Тому що без доступу і ключів доступів до послуги «Е-малятко» ми не можемо надавати цю послугу безпосередньо в департаменті. І буквально в нас залишається хвилинка. Ви нещодавно на посаді виконувача обов'язків директора департаменту. Скажіть, які цілі завдання ставите перед собою і та своєю командою? Ну, по-перше, це стратегія розвитку департаменту. Зараз ми опрацьовуємо, ми розуміємо, куди ми йдемо, що ми хочемо змінити. Зараз у нас відбувається ремонт в приміщенні департаменту за адресою Адміральська, 20. Буде, сподіваюся, до кінця серпня відкрито там все. Там будемо розміщати 14 універсальних адміністраторів, які будуть приймати людей за усіма напрямками діяльності департаменту, що в свою чергу повинно збільшити пропускну спроможність нашого департаменту, і це буде більш зручно для громадян. Крім того, ми сподіваємося, що нам вдасться також по проєкту, як зроблено в Інгульській адміністрації, також реконструкцію зробити в Корабельному районі. Так як він найвіддаленіший район міста, також їм зробити гарний ЦНАП, щоб вони приходили і отримували якісно і швидко ці послуги. Я вам дякую. Наша передача добігає кінця. Тема сьогоднішньої розмови – ЦНАП, проблеми та перспективи. Експерт студії, виконувач обов'язків директора департаменту надання адміністрації
адміністративних послуг Миколаївської міської ради Володимир Сухарников. Я вам дякую за участь у нашій програмі. А з вами була ведуча Ганна Стаднік, за операторським пультом Віктор Кінеш. Почуємось і, звичайно, побачимось. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».